Щорічно до 8 березня у Києві та інших містах України відбувалися акції на захист прав жінок. Цього року через повномасштабне вторгнення масові заходи заборонені. Втім, організатори маршу влаштували медіакампанію, що підтримує українок. До проєкту долучилися політикині, лікарки, журналістки, співачки, військові, громадські діячки, представниці робітничих професій та інші. Я ветеран. Ранка російсько-української війни. Парамедикиня та учасниця кампанії «Невидимий батальйон», яка відкрила для жінок бойові посади в армії. Сил діяти мені надає думка, що якщо кожна опустить руки на своєму місці, ми легко можемо втратити країну. Координаторка акції Анастасія Герасименко також зазначила, що 8 березня – це важлива дата саме для жіночого правозахисного руху. За її словами, у цей день понад століття тому у Нью-Йорку жінки вперше почали виходити на мітинги, щоб боротися за свої трудові та виборчі права. І так само і сьогодні ми виходимо на 8 березня на марш, аби підкреслити три речі. Перше, відсвяткувати ті здобутки, які у нас вже є, окреслити ті проблеми, які ми маємо на сьогодні. В Україні це, безумовно, кричуща проблема з домашнім насильством і взагалі з насильством щодо жінок. І третій момент – це озвучити свої вимоги до держави, аби до нас дослухалися.